це є лемківська пісня, про неї не можна не сказати кілька хороших слів, що це є колядка. Але ми дозволяємо собі співати цю колядку цілий рік, тому що вона не звучить як колядка, вона без цих бубенчиків, таких там, як, знаєте, як Санта-Клаус, іде такий... О, та, саме таких, без таких. Вона без слів Христос рождається чи воскрес. Там це все нема, там є класна історія про те, як Ісус каже: мама, слухай, можна я збігаю, мені чи так холодно якось стало, можна я на небо збігаю за перинкою? Мама така: син, ти що, ти ж тільки 3 години тому сів родив. Він каже: мама, спокійно, я єстем Бог, для мене то no problem. Тому ми співаємо цю пісню цілий рік, така місіонерська. Пречиста Діва Мати Сина породила, а як породила, та й стала співати: люляй, люляй, мій синочку, а я буду спати. Ой, синюш, мій сину, мій сину, де ж ти таке?